Добрий вечір, це тема дня, а тема нашого ефіру – захист прав дитини. Протягом цього тижня регіональний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Миколаївській області організовує низку вебінарів, присвячених захисту прав дітей. Наскільки актуальною проблемою є захист прав дітей, чи готові суспільство, батьки та самі діти захищати права дітей, розкажуть наші сьогоднішні гості. В студії регіональна представниця Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Миколаївській області Світлана Одінцова та директорка регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Миколаївській області Наталія Гнатуша. Наталія, Світлана, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Будь ласка, що передбачає поняття «захист прав дитини»? Перш за все, дитина – це особа віком до 18 років. І тому, відповідно, вона має всі ті права, які має доросла людина. Проте, через її спеціальний такий правовий статус, вона наділена більш додатковими гарантіями для того, щоб її права можна було захищено з боку її батьків, усиновлюючих або інших осіб, що їх замінюють, а також з боку органів державної влади. Тому, відповідно, дитина – це маленька людина, яка потребує додаткового захисту, в тому числі правового. А якими документами закріплені права дитини? Насамперед, це і Конституція України, відповідно, так як діти мають такі ж самі права, як і дорослі. Це і Закон України про охорону дитинства. Дуже багато нормативних норм є у Сімейному кодексі України, у Цивільному кодексі України. І також у нормативних правових актах міжнародного характеру, наприклад, у Конвенції ООН про права дитини. Скажіть, будь ласка, яким чином система безоплатної правової допомоги та Офіс Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини сьогодні відстоюють права дітей? Ну, мабуть, Наталі, я розпочну. Будь ласка. Система безоплатної правової допомоги захищає права дітей і надає правову допомогу таким маленьким громадянам. Усі діти віком до 18 років, у тому числі діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти, які постраждали внаслідок воєнних дій, збройних конфліктів, які проживають у складних життєвих обставинах, вони всі мають право на безоплатну правову допомогу, на абсолютно всі види правових послуг. Це і надання консультацій і роз'яснень з правових питань, і це також вторинна правова допомога. Це захист у кримінальному провадженні, це складення документів процесуального характеру, в тому числі до суду, і це також здійснення представництва інтересів дитини в судах, органах виконавчої влади і органах місцевого самоврядування. А які, будь ласка, крім того, система безоплатної правової допомоги реалізує пілотний проект «Програма відновлення для неповнолітніх», які є підозрюваними у вчиненні злочину. І можливість участі в цьому проєкті дає можливість неповнолітньому, який вперше вчинив злочин невеликої або середньої тяжкості, бути звільненим від кримінальної відповідальності. А скажіть, будь ласка, які права дітей порушуються найчастіше? Якщо дитина, вона більш захищена у своїх правах і все ж таки найчастіше порушуються її права, які? Найбільше питань щодо захисту прав дітей, до яких звертаються саме до місцевих центрів та бюро правової допомоги, це стягнення аліментів, це збільшення розміру аліментів, це позбавлення батьківських прав, тобто це допомога дітям, які страждають від домашнього насильства. Як бачите, це питання, коли дітей треба захищати іноді від їхніх батьків, на жаль. На жаль, найчастіше порушують права дітей батьки. Так сказала у програмі «Радіо День» Українського радіо «Миколаїв» Ірина Пономарьова, начальниця служби у справах дітей Миколаївської обласної державної адміністрації. Які причини таких порушень, які органи допомагають у вирішенні проблем? Далі у коментарі. Будь ласка. Це право дитини на батьківське виховання, на належне батьківське виховання. Батьки зачасту ухиляються від виконання своїх обов'язків на належне утримання, забезпечення дитини, надання їй повноцінного розвитку, виховання. І зачасту це не створення навіть належних умов для виховання дитини. І звісно, що на цьому стоять перш за все місцеві органи влади, да, органи опіки і піклування, які здійснюють
нагляд. І якщо виявляється така сім'я, то повідомляють або до служби у справах дітей, як найчастіше, да, або до фахівця соціальної роботи, який знаходиться в населеному пункті, де перебуває сім'я, або до національної поліції, до органів національної поліції. І як тільки до нас надійшов такий сигнал про таку сім'ю, то звісно, що відповідні спеціалісти обстежують умови, виявляють, яка причина, і вживають відповідних заходів. Я так вважаю, що таке порушення прав не тільки в Миколаївській області, а і в інших областях. В Миколаївській області це майже 1500 таких дітей, які дійсно опинились в складних життєвих обставинах щодо того, що батьки неналежно виконують свої обов'язки. Батькам інколи проще здати дитину до закладу інституційного виховання та утримання і на якийсь час за неї забути. А в умовах карантину всі діти були повернуті до батьків. І 1475 дітей – це було саме ті діти, які перебували в інтернатних закладах більше 4 днів, ночівель, скажімо так, більше 4 ночівель, тобто постійно там проживали. І батьки з різних причин, звісно, що майже всі у нас були повернуті до сімей, але під час обстеження умов проживання, перевірки цих дітей за місцем їх проживання, то було і виявлено, звісно, що і дітей, які дійсно опинились наразі в складних життєвих обставинах, їх були поставлені на облік, але раніше їх не таких дітей ми не бачили. Це був коментар начальниці служби у справах дітей Миколаївської обласної державної адміністрації Ірини Пономарьової. У нас сьогодні в студії Світлана Дінцова та Наталія Гнатуша. І говоримо ми сьогодні про захист прав дітей. 18 травня у центральному районі фахівців служби у справах дітей адміністрації центрального району спільно з представниками управління патрульної поліції Миколаївської області вилучили 7-річну дівчинку у подружжя, яке зловживає алкогольними напоями. Батьки дитини не займаються її вихованням, у помешканні відсутні умови для проживання дитини та продукти харчування. З метою надання дитині психологічної допомоги дівчинку було вміщено до Центру соціально-психологічної реабілітації. 20 травня спеціалістами служби у справах дітей адміністрації Заводського району спільно з представниками патрульної поліції відвідано родину, в якій порушувались права дитини. Дівчинку 10 років також було запропоновано тимчасове перебування в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Це лише кілька фактів порушення прав дитини саме батьками. Будь ласка, Наталія, Світлана, яким чином Офіс Уповноваженого виявляє порушення прав дитини та на що звертається увага під час проведення моніторингу дотримання прав дитини? Насамперед хочу зазначити, що саме на Уповноваженого покладено функцію парламентського контролю за дотриманням прав та свобод людини, і в тому числі і прав та свобод дитини. І як ми отримуємо взагалі інформацію про порушення прав дитини? Це насамперед від звернень громадян. До нас дуже багато звертаються громадяни, навіть і дитина може сама звернутися до Уповноваженого. І з 21 тисячі звернень, які ми отримали минулому року, тисяча звернень, понад набагато більше тисячі звернень стосувалися саме порушення прав дитини. Тому, в принципі, це така значна цифра, і проаналізувавши це звернення, ми можемо вже побачити, які типові порушення в них підіймаються. Також ми дуже багато звертаємо увагу на засоби масової інформації, на ту інформацію щодо порушення прав дитини, яка знаходиться у СМІ, у журналах, у інтернет-виданнях тощо, і навіть у просторах соціальних мереж. І, звичайно, це порушення прав дитини, які ми виявляємо під час наших моніторингів. Це може бути як моніторинг місць несвободи, тобто, наприклад, інтернатних закладів або того ж центру соціальної реабілітації, наприклад. А також ми проводимо моніторинги дотримання прав дитини в умов децентралізації. І саме з висновків таких моніторингів можемо сказати, чи порушуються права дитини в тій чи іншій установі або тим чи іншим органам місцевої влади, і як ми можемо дати рекомендації для того, щоб ці порушення були усунуті. Ось ви зазначили, що навіть самі діти можуть вам повідомити, що порушуються їх права. А як вони самі дізнаються про те, що права їх порушуються? Тобто батьки погано до них відносяться, так?
Я думаю, що діти дізнаються про це, якщо вони, наприклад, побачили якийсь правоосвітній відеоролик, побачили якесь правоосвітне заняття. Можливо, ви почали вивчати правознавство у школі, або до них, наприклад, прийшли спеціалісти безоплатної правової допомоги з якимось певним правоосвітним спілкувались, так, заходом. І діти... Так, звичайно. Іноді ми також іноді проводимо лекції для дітей, і іноді діти підходять, задають нам дуже цікаві питання. Вони не можуть самі зрозуміти, чи це порушення їх прав. Чи є порушення прав дитини, наприклад, коли мати або батько просить її прибрати у приміщенні, так, або помити посуд. І вони іноді діти вважають, що це, наприклад, порушення їх прав. Іноді діти вважають, що їх змушують, наприклад, займатися в школі, і це порушує їх право на освіту, тому що ми говоримо про те, що дійсно право на освіту, воно це право, але це і обов'язок. Обов'язкова загальна середня освіта, це і обов'язкова. І ми роз'яснюємо дітям аспекти і прав дитини, і обов'язки, тому що завжди і права, і обов'язки, вони йдуть поряд. Добре, і дозвольте тоді додам, щодо поінформованості дітей, то дійсно фахівці системи безоплатної правової допомоги спільно з партнерами, громадськими організаціями, органами поліції, виконавчої влади проводять дуже багато правопросвітницьких заходів щодо прав дітей і способів їх захисту. І, звісно, звідси діти дізнаються про те, які права вони мають, як їх захищати, куди звертатися в тій чи іншій ситуації. І головне, що діти знають не лише про свої права, а ще й про свої обов'язки, безумовно, як справедливо зазначила Світлана. Скажіть, будь ласка, у чому полягає правопросвітницька робота з дітьми та яке її значення? Зараз ми сказали, що проводяться різноманітні зустрічі. Які ще заходи, будь ласка? Ну, я хочу розділити правопросвітницькі заходи, мабуть, до і після карантину. Ми всі знаємо, що карантин і пов'язані з ним обмеження, да, вони змінили формат роботи багатьох органів, і в тому числі формат правопросвітницьких заходів, зокрема в системі безоплатної правової допомоги. Якщо раніше ми проводили величезну кількість інтерактивних лекцій, ігор, так, інтерактивних уроків для дітей в школах, на таких майданчиках, як дитяче містечко Казка, там зоопарк, тобто на вулиці, то зараз ми переходимо в соціальні мережі і проводимо дуже багато онлайн-заходів. Ну, принаймні, ви вже сказали, що, наприклад, цього тижня, кожного дня у нас проводиться захід, вебінар на певну тематику, наприклад, щодо захисту прав дитини. Щодо булінгу, тобто завтра буде вебінар на тему, що робити, коли зникла дитина. І так кожного дня ми інформуємо про ті чи інші права дитини. А хто є учасниками онлайн-заходів? Ну, по-перше, кожен бажаючий може долучитися до таких заходів, оскільки анонс цих заходів відбувається і оголошується, розміщується на сторіночці у Facebook регіонального центру з надання безоплатної правової допомоги Миколаївській області, на сторінках в Instagram, на сайті координаційного центру системи. І щодо учасників, то все залежить від того, яка тематика і хто аудиторія. Да? Якщо ми говоримо про булінг, то тут не тільки діти зацікавлені, тут їхні батьки теж долучаються, усі учасники освітнього процесу, це можуть бути вчителі, вихователі, це студенти, викладачі. Тобто кожен для себе знаходить свою тему. Да. Крім того, координаційним центром з надання правової допомоги до Дня захисту дітей було оголошено і проведено конкурс дитячих малюнків «Країна моїх прав». І там діти за допомогою батьків вже намальований малюнок розміщували на відповідному сайті і шляхом голосування визначалися переможці. Сьогодні відбувся вебінар на тему «Булінг. Юридичні та психологічні аспекти». Розглядали юридичні аспекти цього питання, також причини та наслідки цькування з точки зору психології. Фрагмент вебінару ми можемо подивитись прямо зараз, будь ласка. Україна посідає 9-те місце серед 42 країн за численністю випадків булінгу. Кожна четверта дитина в Україні є жертвою булінгу. При цьому 40% дітей приховуються і не розповідають батькам. З 16 січня 2019 року встановлено адміністративну відповідальність за вчинення булінгу. Зазвичай булінг
застосовуються, ну, і відбуваються відносно дітей, які відрізняються від інших. Або це талановиті обдаровані діти, або це діти з якимись вадами. От, наприклад, 4 червня 2019 року Очаківським міськрайонним судом було притягнуто до відповідальності за булінг учня 8 класу за систематичні приниження відповідно до дитини, яка була інвалідом. В дитячому колективі це, звісно, більш актуальна така проблема, тому що діти тільки знаходяться на шляху свого зростання, розвитку, ще не сформовані навички поведінки, не сформовані цінності, моральні якісь уявлення. І тому частіше всього говоримо про явище булінгу саме в шкільному середовищі. В суспільстві і в колективі дитячому, як відображення нашого суспільства, не сформована така толерантність до відмінності іншої людини. Тобто дуже часто, якщо дитина чимось відрізняється, то її не сприймають в дитячому колективі, і дорослі теж можуть мати таку схильність. Да? Бо ну, є такий стереотип, що добре, коли всі однакові, коли всі розуміють, є певні правила і так далі. І оця нерівність, і діти усвідомлюють наслідки людської нерівності як ознаку особистої неповноцінності. Це тема дня про захист прав дітей. Говоримо ми сьогодні. Будь ласка, Світлана, Наталія, правові послуги для дітей. Які головні досягнення роботи системи безоплатної правової допомоги у цьому напрямку можна визначити? Ну, якщо говорити за минулий рік і 5 місяців цього року, то в системі безоплатної правової допомоги Миколаївської області видано майже 300 доручень адвокатам для здійснення захисту дітей у кримінальних провадженнях. Тобто адвокати захищали права дітей у кримінальних провадженнях, в яких їм було вручено повідомлення про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. А також до місцевих центрів і до бюро правової допомоги звернулося майже 150 дітей або їх законних представників для отримання правової консультації, роз'яснень правових питань. І майже 50 дітей, 47 з них, отримали безоплатну вторинну правову допомогу. Тобто після отримання консультації фахівці центру зрозуміли, що вони потребують представництва їхніх інтересів в суді для захисту їхніх прав, і призначали штатних юристів центру для того, щоб вони надавали допомогу і вирішували правові питання дітей. А які типові порушення та рекомендації для їх усунення зазначені у щорічної доповіді уповноваженого щодо дотримання прав та свобод людини в Україні за 2019 рік? Світлана. Так, щороку Офіс та уповноважений готує щорічну спеціальну доповідь щодо дотримання прав та свобод людини. І в тому числі нещодавно вона була опублікована на сайті Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Всі можуть з нею ознайомитися, переглянути її. І дійсно також там було значено про нашу роботу і наші спостереження наших колег стосовно і дотримання прав дитини. Там було визначено, що було такі розділені на 4 такі основні групи порушень. Це порушення прав дитини у системі альтернативної опіки, тобто, наприклад, в інтернатних закладах, у прийомних сім'ях, під час установлення опіки та піклування. Це порушення прав дитини під час збройного конфлікту, звичайно. Також порушення прав дитини під час децентралізації. І також порушення прав дитини, пов'язані саме із булінгом також. І відповідно до спостережень дійсно встановлено, наприклад, щодо децентралізації влади, що у більшості з моніторингів ОТГ, якими було проведені Офісом, в тому числі Миколаївської області, мною було проведено 2 моніторинги – це Баштанська міська ОТГ та Снігурівська міська ОТГ. Встановлено, що у більшості ОТГ не створено їхню спеціальну службу у справах дітей. І фактично такі ОТГ, вони делегують свої повноваження разом з певними бюджетними коштами до відповідних підрозділів районної державної адміністрації
організації, тим самим не переймаючи на себе відповідальність за дітей своєї об'єднаної територіальної громади. І ось як приклад, у щорічній доповіді зазначено рекомендацію Міністерства соціальної політики про те, щоб вони розробили все ж таки для ОТГ рекомендації, що повинна бути така створена служба, тому що це передбачено законодавством, і методичні рекомендації, як ОТГ здійснювати свою роботу у напрямку саме захисту прав дітей. Також під час моніторингу, наприклад, ОТГ, ми побачили, що не всі приміщення, наприклад, навіть освітні, вони облаштовані відповідно до інклюзивних вимог. Адже зараз ми йдемо до того, щоб освіта була доступною і інклюзивною. А щоб були забезпечені підвози дітей так до школи, до опорної школи, якщо це, наприклад, ОТГ мають дуже багато сіл у своїй структурі. Тобто ці всі питання, вони, можливо, не дуже вагомі так для пересічного громадянина, можливо, він не буде вважати їх цим порушенням прав дитини, але це все може створити таке не дуже приємне середовище для дитини, там, де вона не буде захищена саме з боку органів місцевого самоврядування, що дуже є важливим на сьогодні. Світлана, скажіть, будь ласка, якщо ви даєте рекомендації, щоб усунути такі недоліки, а вони не виконуються, що тоді? Ну, звичайно, є такі рекомендації, які пов'язані насамперед з законотворчим процесом. І Офіс Уповноваженого, його представники та експерти завжди приймають участь у обговореннях всіх законопроєктів. І ми навіть перевіряємо, наші колеги у секретаріаті перевіряють всі законопроєкти, наприклад, щодо дотримання прав дітей, щодо дотримання принципів недискримінації. Звичайно, можливо, деякі рекомендації не будуть виконані, але наш офіс, він досить великі зусилля докладає до того, щоб всі ці рекомендації були враховані. Скажіть, будь ласка, життєві історії захисту прав дітей, чи можна сьогодні коротко так зазначити? Так, ну, як ми вже сказали, частина справ є такі, знаєте, дуже сумні життєві історії, коли батьків позбавляють батьківських прав щодо їхніх дітей. А так, наприклад, у нас до Южноукраїнського бюро правової допомоги звернулася літня жінка, яка була бабусею трьох неповнолітніх онуків, і вони страждали від фізичного і психологічного насильства з боку матері-кривдниці. Тобто це мати неповнолітніх дітей і донька цієї жінки. А жінка неодноразово притягувалася до адміністративної відповідальності, відповідні служби проводили з нею багато роботи профілактичної, але це не допомогло, і жінка звернулася за допомогою про підготовки заяви до суду про винесення обмежувального припису. І, відповідно, наша фахівчиня Бюро правової допомоги підготувала відповідні документи, і суд протягом 72 годин розглянув таку справу і виніс обмежувальний припис стосовно кривдниці. Цим заборонив їй наближатися до потерпілих ближче, ніж на 300 метрів, також спілкуватися з ними в будь-який спосіб, по телефону, через інших осіб, шляхом листування і так далі. І цей припис виніс на 6 місяців. Ця справа ще була складною тим, що кривдниця проживала спільно разом і мала частку на нерухоме майно в тій квартирі, де проживали потерпілі. Так, і як вирішилось все? Суд виніс обмежувальний припис стосовно кривдниці і заборонив їй, не дивлячись на те, що вона є теж співвласницею квартири. Мешкати у цьому приміщенні? Так, протягом 6 місяців наближатися до місця проживання, до місця навчання дітей. А ще які історії можна навести? Приклади. Є хороші історії. От, є історія, коли до Бюро правової допомоги звернулася жінка стосовно того, щоб їй надали допомогу в оформленні спадкування її онучки. Вона була опікуном. Власне, дідусь, який вже помер, він залишив квартиру у спадок дівчинці, і треба було надати допомогу скажімо так, оформлені всіх документів. Нотаріальна контора відмовила, тому довелося звертатися до суду, підтверджувати родинний зв'язок між батьком і дитиною. І ця справа вирішилася на користь дівчинки. Слава Богу. Скажіть, будь ласка, Світлана, як можна до вас звернутись, якщо у людей є про що вам розповісти? Звичайно, громадянин України, будь-яка особа, що перебуває на території України, може звернутися до уповноваженого або оригінальних представників. Адреса нашого оригінального представництва – це вулиця Образцова, 4А/2. Також можна зателефонувати за телефоном 47-33-10. Також у нас є сайт уповноваженого з прав людини, де можна подати електронне звернення.
Ми розуміємо, що захист прав дітей – це одне з найголовніших завдань держави. Скажіть, будь ласка, все ж таки, наскільки, наприклад, в Миколаївській області часто порушуються права дітей? Ось за півроку 2020 року у нас залишається хвилина. Наприклад, в минулому році в нашій практиці були такі випадки, що ми бачили, коли приходили до моніторингового візиту до інтернатних закладів, бачили, що деякі діти там роками знаходяться, фактично не маючи батьків, але через певні юридичні питання так не можуть розпочати процес позбавлення батьківських прав. Чому це порушення прав дитини? Тому що фактично вона не отримує турботу від батьків, за неї піклується держава, проте через неотримання такого статусу вона не може, наприклад, мати право на соціальні виплати, не має права на отримання житла, так, коли вона закінчить такий інтернатний заклад. І фактично це затягування процесу з різних причин, воно шкодить дитині, тому що вона фактично в неї немає батьків, проте неможливо її, наприклад, усиновити іншими батьками, тому що в неї немає статусу дитини-сироти. І ми намагаємося вирішити це питання і звертаємося і до служби справ дітей, які також потім ініціюють повторно це питання щодо позбавлення батьківських прав і подають відповідні позови до суду. Світлана, Наталія, спасибі, що знайшли час, приїхали сьогодні до нас в студію. Про захист прав дітей ми говорили з Наталією Гнатушею та Світланою Дінцовою. Це була тема дня. Ну, а якою буде наступна тема, підкаже вже наступний день. На все добре.